Наскільки обертів закручувати гвинти якості та кількості озон? Карбуратори сімейства озон 2105-2107 обладнані гвинтом, що регулює склад паливної суміші, гвинт якості і гвинтом, що регулює об'єм паливної суміші. В ряді випадків необхідно встановити їх початкове положення, наприклад, перед регулюванням обертів холостого ходу двигуна автомобіля. На прикладі карбуратора 2107. 1107010 20 з гвинтом кількості виставимо початкове положення гвинтів якості та кількості. Закрутивши їх до упору, потім викрутимо на певну кількість обертів. У такому положенні до двигуна надходитиме достатня кількість паливної суміші, і він зможе працювати на мінімальних обертах. Подальше регулювання холостого ходу виконуємо за інструкцією. Скільки обертів закручувати гвинти якості і кількості карбуратора озон 2105-2107. Закручуємо гвинт кількості за годинниковою стрілкою до упору і викручуємо на 2-2,5 оберти. У результаті контактний поасок голки гвинта трохи відійде від кільцевого розпалювача, і в утворений проміжок надходитиме паливна емулія у кількості, достатній для роботи двигуна на холостому ходу. Скільки обертів закручувати, викручувати гвинт якості карбуратора Озон 2105-2107. Закручуємо гвинт якості до упору і викручуємо його на півтора оберти. Можна викрутити на один оберт, але краще півтора. При цьому конус голки гвинта трохи відкриє просвіт каналу, по якому Емулія надходитиме до кільцевого розпалювача СХХ і його вихідного отвору. І якщо обороти відсутні або нестабільні, Треба додати бензину. Примітки та доповнення. Перед налаштуванням системи холостого ходу, початкового положення гвинтів карбуратора Озон 2105-2107 потрібно переконатися, що карбуратор не переливає паливо.